коли оголосили повітряну тривогу, коли тільки почалося, всі ми одразу будемо використовувати цей додаток, то ми мереживо всі разом ми зможемо чітко передавати координати цих повітряних цілей, дронів чи ракет, і це дуже допоможе нашій протиповітряній обороні. Давайте до цього будемо відноситися серйозно, бо таким чином ми можемо побудувати мережеву систему протиповітряної оборони, чого ще не було в світі. Тобто вся країна буде, всі ми будемо, будемо ППОшниками, будемо слідкувати і передавати координати, ну, просто зробити там натиснути кнопку на смартфоні, і одразу ця інформація одразу переходить до пункту керування ППО, і все, можна перехоплювати цю ціль.